Листи на підтримку правозахисниць писали сьогодні у Сумах організатор Amnesty International Україна. Його мета – написати та розіслати якомога більше листів на підтримку тих, хто, на їх думку, постраждав від утисків, переслідувань та незаконних дій. Як відбувався марафон та хто долучився – далі в сюжеті. Цьогорічний марафон присвячений історіям 8 громадських діячів та правозахисниць, серед яких, зокрема, й 2 українки. Перед початком написання листів учасники знайомлять зі справами марафону. Як і багато інших, у Ірані вона боролася за припинення смертної кари. Мій перший марафон, я давно хотіла насправді доєднатися до подібних правозахисних марафонів, бо відчуваю потребу і живу до справедливості. Насправді, дійсно, ці люди вражають і надихають, не дивлячись на те, що всілякі перепони такі, чи то хвороба, чи то якісь страшні життєві обставини трапляються в їхньому житті, вони борються. Мене найбільше вразила історія про людину, яка захищала права інших людей з інвалідністю. Ми всі рівні і маємо однакові права. Волонтер заходу Данило хоче написати листи всім героям марафону. Всі історії дуже вражаючі і заслуговують великої уваги, тому що в наш час все більше стається випадків несправедливості в будь-якій сфері життя. Написані листи мають передати як самим героям, так і владі країни, в якій проти них застосовують неправомірні дії. Анна Погребна, Олександр Сокол. Новини на ЮАСУМИ.